До 591-ї річниці до Дня міста в Музеї історії міста представлена експозиція про скурів-пласкирів у 18-19 століттях, говорить директорка музею Галина Барабаш. Ми хочемо познайомити наших хмельничан із тими археологічними знахідками археолога Захар'єва Володимира. І саме ця виставка доповнить певні знання з історії нашого міста. Ми відкриваємо виставку артефактів, які ми виявили позаминулому році під час копання котловану на вулиці Кам'янецькій, 11. А точніше, скажімо, це вулиця Староміська. Вони в цьому році були передані в музей, а тепер музей виставляє їх для загального огляду. Окрім археологічних артефактів, на виставці представлені фото та схеми будинків минулих століть міста Проскурова, які надав краєзнавець Леонід Западенко, який у місті Хмельницькому живе з 1961 року. Десь біля 15 років тому почав займатися історією міста, і на теперішній час в мене є добірка майже 150 років історії, десь з кінця 18 століття. Регулярно відвідує музей історії міста хмельницький краєзнавець Дмитро Казанцев. Дуже цікава експозиція, бо, по-перше, це у нас, по-перше, така археологічна виставка, бо по Проскурову. Тобто, бо Захар'єв таке робить, що ніхто нічого не робив до цього. За словами директорки музею, відвідувачі зможуть не лише побачити археологічні артефакти, а й почути історію виникнення Проскурова від наукових співробітників музею. Подивитися цю виставку – це одне враження, а почути від спеціалістів, що це – і як воно пов'язано з життям наших предків, то це буде вже зовсім інше відчуття і знання. Експозиція діятиме 2 тижні. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.